Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях відомий вірусолог Вірусела. У мене є серйозне запитання до тебе. А ще як усі люди на планеті будуть триматися подалі одне від одного? Чи може це допомогти подолати епідемію? Слушне запитання. А ти знаєш, що Рендел Манро у своїй книжці «А ще як» має відповідь на це питання? Звичайно, застуду спричинять різноманітні віруси, але найчастіше це риновіруси. Вони заволодівають клітинами в носі і горлі та використовують їх для розмноження. Як приклад наводиться історія про життя людей на віддаленому архіпелазі Сент-Кілда на крайньому північному заході Шотландії. Століттями живе громада із близько сотні людей. На острови щороку навідувалися лише кілька кораблів, а їхні мешканці страждали від незвичного синдрому, названого кашель чужинця. Упродовж кількох століть кашель із точністю годинника захоплював острів щоразу, коли прибував новий корабель. Точна причина таких епідемій невідома, але, вірогідно, здебільшого причинами були риновіруси. Припливаючи, новий корабель щоразу привозив новий штам вірусу. Цей штам прочісував острів, вражаючи буквально кожного. Минало кілька тижнів, у всіх мешканців вироблявся новий імунітет, і віруси, не маючи куди податися, вимирали. Тож, яке рішення нам пропонують науковці? На сьогоднішній день для запобігання зараженню вірусами фахівці рекомендують наступне. Часто мити руки з милом. Носити маски, дотримуватися дистанції, не торкатися брудними руками обличчя та зменшити кількість контактів. Ці прості поради допоможуть запобігти розповсюдженню вірусних хвороб. Дякую за цю важливу інформацію. Це було дуже пізнавально. До зустрічі! Бажаю вам не хворіти!